як завжди, у цій порі я вам розказую про резонансні, екстрені та надзвичайні події, які трапилися на території міста та краю за останні декілька днів. Мене звати Катерина Ярова. Майже тисяча громадян за останні три доби на Рівненщині опинилися у сніговій пасті. Більше як 250 одиниць автотранспорту довелося відбуксировувати спеціальною технікою. На засніжені дороги у порятунок відправилися працівники рятувальної служби та правоохоронних органів. Про три складні доби засніженого весняного місяця у нашому краї дивимося далі. Водії великогабаритних авто годинами на вимушених аварійних зупинках. Через понаднормову кількість опадів у цю пору рух транспорту на відрізку траси Київ-Чоп у Дубенському районі фактично паралізований. Водії кажуть, попередження по радіо чули, але виїжджати були змушені. Вирішили поїхати. Ну така робота, таке життя, бачите. Ні, ну я вже такий ж водій, вроді стажем, то я вже сам трохи бачу, куди їхати, куди не їхати. Дещо покращилась ситуація на вихідних, розказали у рятувальній службі області. Втім, усі три доби МНСники працювали у посиленому режимі. Було вивільнено із снігових заметів та відбуксировано 267 одиниць автотранспортної техніки, у тому числі 32 пасажирських автобуси та 12 карет швидкої медичної допомоги. У Дубровицькому та Володимирецькому районах через снігові пастки карети швидкої допомоги не могли дістатися до породіль. Силами рятувальної техніки медики на пологи таки доїхали. Жінки народили без ускладнень. Аналогічний випадок трапився і от в Володимирецькому районі. Також поступило повідомлення, що автомобіль швидкої медичної допомоги заблокований у сніговому заторі. Його також відбуксирували. До місця виклику забрали жінку, яка мала народжувати, забрали карету швидкої допомоги, відбуксирували до Володимирецької центральної районної лікарні. Пасажири маршрутних таксі через заметіль теж залишалися у безвихідній ситуації. За сприяння і правоохоронців, і рятівників людей пересаджували в інші транспортні засоби. Попали в замет, потім ми добралися до села Варковичі, звідки мені. Співробітники Державтоінспекції допомогли добратися додому. А вашим колегам теж? Нашим колегам теж. Окрім того, на найскладніших ділянках обласних доріг були облаштовані і пункти обігріву. Тут знайшли свій порятунок 20 громадян. Керівництво служби автомобільних доріг розводить руками. Мовляв, їм при таких надзвичайних ситуаціях допомогти немає чим. Сутки мити, а в спецтехніка. Нас робітники посипали. Тягачів нема ні одного, щоб витягувати їх. За три доби із снігових заметів врятовано 743 людини, із них 143 дитини. На щастя, ні травмованих, ні загиблих немає. А от між містами Львів та Рівне 100-кілометровий затор. Люди стоять другу добу. З вчорашнього вечора вдалося прочистити лише 3 кілометри дороги. Приборкати сніг доводиться вручну. Роботі техніки заважають вантажівки, що зайняли кілька смуг. Як повідомляє сайт ZIK, у людей закінчується їжа та пальне. Тому деякі розвертаються назад у напрямку до Львова, намагаючись об'їхати замети через Луцьк. Є ті, що простояли у заторі більше двох діб. Уже на місці надзвичайної ситуації рівненські правоохоронці з'ясували, що причиною величезного затору на території Рівненської та Волинської областей стали не лише погодні умови, а й раптові поломки великогабаритних авто. Наразі, кажуть співробітники ДАІ, рух відновився. Пізніше з'ясували, що саме причиною всього цього стала іменно територія Львівської області, де і трапилася ця надзвичайна подія, що обламалися два автомобіля. Пропонували, скажімо так, і водіям і підігрітися, чай пропонували, бутерброди. На Волині затримали адвоката-хабарника. Волинська міліція запевняє, що він є членом Рівненської обласної колегії адвокатів та вимагав від приватного підприємця $2,500 США. Підозрюваному 27 років, він буцімто мав передати хабара службовим особам відділу Державної виконавчої служби Волинської області та судовим органам за сприяння у поверненні вилучених товаро-матеріальних цінностей. Нині триває досудове розслідування. Священнослужитель боронив церкву від злодія сокирою. Напередодні священник помітив невідомого у храмі та ще до приїзду міліціонерів прийшов до злодія, аби затримати його.
Подія трапилася у селі Уїсті з Довбунівського району. Настоятель Свято-Троїцької церкви отець Павло помітив невідомого чоловіка, який йшов до храму, і запідозрив, що той був злодій. Інтуїція священнослужителя не підвела. Чоловік негайно викликав міліцію, а сам прийшов до злочинця із сокирою в руках. З'ясувалося, що на святині в храмі поласувався заїжджий гастролер із Тернопільської області. 21-річний Олександр вже тричі притягувався до кримінальної відповідальності, з яких один раз за аналогічний злочин. Тепер хлопцю світить знову в'язниця. Проти нього відкрите кримінальне провадження. Допоможіть розшукати безвісти зниклого. Рідні розшукують Мирончика Олега Костянтиновича. Хлопцю 22 роки, народився та проживає у Рівному. 4 березня цього року Мирончик Олег після роботи у місті Івано-Франківськ зник. До цього часу нічого про його місце знаходження не відомо. Прикмети Олега: на зріст 180 см, волосся коротке, чорняве, ніс прямий, очі сіро-зелені, худорлявої статури. Міг бути одягнутим у чорну куртку, чорну спортивну шапку, джинси, темно-сині кросівки. Якщо хтось володіє будь-якою інформацію про можливе місце перебування Олега, негайно повідомте за номерами телефонів 03-62-67-94-02, 093-42-40-346 або за номером телефону 102. Ну а далі коротка статистична інформація за останні 3 доби. Співробітники міліції за вихідні зареєстрували 576 повідомлень, із яких 142 кваліфіковано як кримінальні правопорушення. На дорогах області, згідно зведень ДАІ, дорожньо-транспортних пригод із потерпілими не зареєстровано. Незаконне заволодіння транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 178 разів, а 19 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області за останні 3 доби 67 разів надавала допомогу населенню. Сталося 8 пожеж та 3 нещасні випадки. І це все на сьогодні. У мене більше цікавої та резонансної інформації шукайте на офіційному сайті телеканалу «Сфера», де розміщені усі наші контакти. Вам усього найкращого. Бувайте!